Брайан Тейлор, професор політології Сіракузького університету та в школі громадянства та суспільних справ Максвелла. Вітаю в нашій програмі, професоре Тейлор. Доброго ранку, Даніелю. Дякую, що запросили. У місті Севастополь ліквідували командувача Чорноморського флоту РФ, який відповідав за бомбардування цивільної інфраструктури в Україні. Що це означає для Володимира Путіна з політичної точки зору? Я думаю, що це просто, знаєте, один із наслідків війни, яку веде Росія. Вони втратили вже чимало командирів, і аж до генеральського звання за останні 2,5, майже 3 роки. І вони продовжуватимуть їх втрачати доти, доки будуть вести війну. Але я не думаю, що це якось політично змінить цілі Володимира Путіна. Він наполягав на них з самого початку війни, і втрата одного офіцера не зупинить його, так само, як втрата понад 100 тисяч солдатів не зупинила його. Дональд Трамп провів телефонну розмову з Володимиром Путіним, повідомляє Washington Post. У Кремлі заперечують факт цієї телефонної розмови двох лідерів. Як ви на це реагуєте і чого Україні чекати від президентства Дональда Трампа? Так, історія про телефонний дзвінок дійсно цікава. Ви знаєте, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, він бреше все життя. Але, з іншого боку, він рідко буває настільки категоричним і рішучим у запереченні одного з цих повідомлень у пресі. Отже, я насправді не знаю, що з цим робити, але я думаю, що ми можемо припустити, що в якийсь момент між командою Трампа і російським керівництвом будуть контакти. З точки зору того, що перемога Трампа означає для України, моя особиста думка полягає в тому, що, боюся, новини не дуже хороші. Я думаю, що Трамп вже деякий час чітко говорить, що він хоче бачити кінець війни в Україні. Але питання в тому, якою ціною і якими будуть умови такої угоди. І я не вірю, що він має, знаєте, детальні знання конфлікту та розуміння причин війни з точки зору імперського ставлення Путіна до контролю над Україною. Тому я боюся, що він буде схильний спробувати проштовхнути угоду щодо України, яка буде вигіднішою для Росії, ніж для України. І одна з причин, чому я так вважаю, полягає в тому, що його напарник, кандидат у віце-президенти, Джей Ді Венс висунув версію можливого врегулювання під час передвиборчої кампанії, яка б значною мірою відповідала цілям Путіна щодо надання Росії контролю над 20% української території, наполягання на тому, щоб Україна була нейтральною і не рухалася до НАТО, а також низкою інших речей, які, на мою думку, наразі не спрацювали б на користь України. Очевидно, що саме українські лідери в українській країні та народ мають вирішити, якими будуть хороші умови можливої угоди. Але я боюся, що Трамп поспішатиме з укладанням чогось і буде занадто схильний погоджуватися з тим, що хотів би Путін, а не з тим, що потрібно українському народу. Чи вірите ви, що Володимир Путін коли-небудь погодиться на припинення вогню в Україні на будь-яких умовах? Тому що, схоже, він хотів би рухатися вперед зі своїми політичними цілями і завоювати ті 4 області, які були незаконно анексовані російською владою. Оскільки вони були проголошені російською територією, але ці 4 області є українськими. Так, я не думаю, що Путін хотів би перемир'я вздовж нинішньої лінії, яке тривало б довгий час. Але він може розглядати припинення вогню як щось корисне в короткостроковій перспективі, щоб дозволити Росії відновити свої сили, можливо, розділити альянс НАТО під час припинення вогню, можливо, знеохотити українське населення. Тому я не думаю, що Путін коли-небудь погодиться лише на певні шматки території, будь-то нинішня лінія контролю, чи це Крим плюс 4 інші області, які вони незаконно анексували, тому що я думаю, що в кінцевому рахунку його політичною метою є контроль над Україною.
і в певному сенсі ліквідація української нації як окремого народу. Я думаю, що він вважає, що Україна та Росія обов'язково будуть разом, а прозахідна, демократична Україна – це не те, що він може уявити чи прийняти. Тому будь-яка згода Путіна на припинення вогню, я думаю, була б тактичним рішенням, щоб підіграти адміністрації Трампа. Але я не думаю, що це буде кінцем російсько-української війни, тому що в кінцевому підсумку його цілі виходять далеко за межі навіть території, яку Росія зараз окупувала. Якими ви бачите останні головні цілі Володимира Путіна та його режиму зараз щодо України, а також Європи? Власне, я думаю, що його головна мета, знаєте, всеосяжна і причина війни, яку я вже назвав, полягає в політичному контролі над Україною в якійсь мірі. Я думаю, що в короткостроковій перспективі він рішуче налаштований як вигнати українські війська з Курської області, так і розширити російський контроль над Донбасом, Донецькою та Луганською областями. Росіяни кидають у ці бої величезну кількість військ, зазнаючи величезних втрат, але вони продовжують кидати на них все більше і більше. Тому я думаю, що саме на цьому вони зараз зосереджені найбільше. Але це лише тимчасова мета в гонитві за більшою метою. І ці цілі не змінилися щодо України. З точки зору його мети щодо Європи, я думаю, цілком очевидно, що він хоче розділену Європу, він хоче ту, яка буде відокремлена від Сполучених Штатів, що, на мою думку, стає більш ймовірним за президентства Дональда Трампа. І він хоче мати Європу, яка була б розділена між собою, тому що це дійсно складний момент для Європи, чи зможе вона зібратися разом, об'єднатися і знайти здатність взяти на себе головну роль у допомозі захисту України, тому що за президентства Трампа невідомо, чи Сполучені Штати продовжуватимуть відігравати цю керівну роль. Чи є шанс, що Дональд Трамп може переслідувати Володимира Путіна, може протистояти йому, якщо Путін відмовиться укладати угоду на будь-яких умовах? Шанс на це, безумовно, є. Дональд Трамп – досить непередбачувана політична фігура, і він часто змінює свої ходи. Команда з національної безпеки, яку він збирає, досить різноманітна, з деякими людьми, які, на мою думку, були б більш схильні хотіти виступити проти Володимира Путіна, і з деякими людьми, які були б більш схильні намагатися співпрацювати з Путіним. Тому я думаю, що цілком можливо, що якщо Путін відмовиться від припинення вогню, Трамп зробить те, що пропонують деякі люди, а саме, швидше надасть Україні ще більше зброї, спробує наповнити світові енергетичні ринки нафтою і газом, щоб спробувати знизити ціни на них і послабити позиції Росії. Це, безумовно, можливо. Але я б завжди повертався до того, що Дональд Трамп, схоже, захоплюється Володимиром Путіним, ніколи не говорив про нього поганого слова, не вірив Путіну на слово американським спецслужбам про втручання Росії в президентські вибори в США 2016 року. Тому я не хотів би покладати багато надій на те, що саме в такому напрямку піде Трамп. Я думаю, що більш ймовірно, що напрямок, в якому він піде, буде таким, де США відмовляються від підтримки України і переходять до інших пріоритетів. З вашої точки зору, як ви можете оцінити команду Трампа з національної безпеки? Ми почули нові повідомлення про Марко Рубіо як кандидата на посаду держсекретаря США, а також Майка Волце може стати наступним радником з національної безпеки США. Також були повідомлення про нового міністра оборони, про Фокса Енкора. Як ви оцінюєте всіх цих кандидатів і як вони можуть впливати на політику Трампа щодо України? Так, це дійсно цікаве питання. І, звичайно, все зараз в динаміці. Я б сказав, з точки зору України, що Рубіо на посаді держсекретаря і Волце на посаді радника з національної безпеки не були б найгіршим результатом. І в різні періоди обидва з них були досить, як ми в США називаємо, яструбинами або прямими щодо Росії.
З іншого боку, обидва вони голосували проти останнього пакету допомоги Україні, який був ухвалений ще у квітні. Отже, нам доведеться подивитися, чи створять вони групу в майбутній адміністрації Трампа, яка наполягає на протистоянні Росії та продовженні допомоги Україні, чи вони підуть у напрямку, в якому хоче рухатися Джей Ді Венс, який, схоже, каже, що нам насправді байдуже, що відбувається в Україні. І новий кандидат на посаду міністра оборони, вочевидь, це людина, яка насправді не має жодного досвіду в управлінні такою великою організацією, як Міністерство оборони Сполучених Штатів. Отже, я думаю, що в кращому випадку ви скажете, що йому знадобиться деякий час, щоб зрозуміти свою роль, а в гіршому ви скажете, що він насправді не підходить для цієї посади, що, на мою думку, викликає занепокоєння в той час, коли США мають важливі оборонні обов'язки в Європі та Азії, а також в інших частинах світу. І як ви оцінюєте роль, яка може бути у Ілона Маска в адміністрації Трампа? Так, роль Ілона Маска дуже цікава. Сьогодні на першій шпальті за New York Times була стаття про надзвичайно високу роль Маска, його присутність у Мар-а-Лаго, поруч із Трампом і його родиною практично постійно, а також про його можливе призначення до нової комісії з урядової ефективності. Судячи з того, що Ілон Маск сказав на своїй платформі в соціальних мережах, Twitter або X, він дуже скептично ставиться до позиції США щодо допомоги Україні. Я знаю, що Starlink відіграв важливу роль у захисті України, і це, безумовно, слід визнати. Але якщо почитати те, що він говорить в інтернеті, і він також належить до тієї половини республіканської партії, яка вважає, що Україна не повинна бути пріоритетом. Тож нам доведеться подивитися, чи має він вплив на Дональда Трампа щодо цього питання, або ж інші радники зможуть переконати Трампа, що шлях США продовжувати стояти поруч з Україною, яка відстоює свою територіальну цілісність і суверенітет за міжнародним правом, проти країни-агресора, яка вчиняє воєнні злочини. І якщо позиція США не буде такою і далі, то ми побачимо зміни. Я припускаю, що, на жаль, ми побачимо зміни, з якими я особисто не згоден, але вибори мають наслідки. Чи відчуваєте ви, що Дональд Трамп серйозно сприйме думку своїх радників, чи діятиме лише самостійно? Власне, у першій адміністрації Трампа з 2017 року до початку 2021 року такі люди, як Герберт Макмастер, радник з національної безпеки, або Джон Болтон, або генерал Меттіс, або генерал Келлі, який був міністром оборони, або начальником штабу, часто могли відмовити Трампа від деяких, знаєте, певних зовнішньополітичних кроків. Наприклад, повідомлялося, що Трамп кілька разів пропонував США вийти з НАТО, і його радникам вдалося відмовити його від цього. Нам доведеться подивитися, якою буде динаміка в другій адміністрації Трампа. Я боюся, що він буде більше довіряти своїм інстинктам, що він буде більше оточувати себе людьми, які погоджуються з тим, що він хоче, а не кидають виклик його позиціям, якщо вважають, що він помиляється. Тому я боюся, що його імпульси відіграватимуть більшу роль у другій адміністрації Трампа, ніж у першій. Але знову ж таки, це ще належить з'ясувати, і можуть знайтися такі люди, як Волце і Рубіо, які зможуть продовжити більш традиційну республіканську зовнішню політику відстоювання демократії в усьому світі. Доведеться почекати, подивитися. Чого ви особисто очікуєте від Дональда Трампа у випадку з НАТО та європейською безпекою? Я думаю, що це має бути справжнім занепокоєнням для людей, тому що ми знаємо, що у своїй першій адміністрації він кілька разів говорив про вихід з НАТО. Насправді вже давно зрозуміло, що він не розуміє, як працює альянс НАТО. Схоже, він розглядає це як якийсь захисний ракет, в якому країни платять Сполученим Штатам за оборону. Тому він постійно говорить про ті країни, які нам недостатньо заплатили, що, звичайно, не так працює.
Це просто поріг для відсотка економіки країни, який вони мають витрачати на оборону. І я б зауважив, що більшість країн-членів НАТО зараз досягають цього порогу в 3%. Але я думаю, якщо ми подивимося на те, що сказав Трамп, в тих країнах, які, цитую, не платять, він дозволить Володимиру Путіну робити все, що той захоче. Я думаю, що це дуже тривожна перспектива, тому що альянс НАТО залежить від єдності. Він залежить від того, чи кожна країна готова стати на захист іншої країни. І тому я думаю, що це є великим питанням, яке викликає занепокоєння в майбутньому. На вашу думку, Європа готова замінити американську підтримку України, військову та фінансову? Чи бачите ви таку політичну волю від європейських лідерів? Я думаю, що це, мабуть, одне з найважливіших питань для України ще з 2021 року. І ми маємо обнадійливі сигнали від деяких країн, зокрема Польща, я б сказав, була дуже рішучою в цьому питанні. Президент Франції Макрон часом був дуже рішучим у цьому питанні, хоча обсяг допомоги не завжди відповідав риториці. Я думаю, що Велика Британія також досить сильна в цьому питанні. І нам доведеться подивитися, що станеться в Німеччині, де, звичайно, чекають нові вибори. І залежно від того, хто переможе на цих виборах, ми можемо побачити сильнішу позицію з боку Німеччини. Тому я думаю, що зараз відбуваються важливі дискусії. Чи зможе Європа взяти і замінити те, що Сполучені Штати внесли у військову сферу? Але навіть якщо такий консенсус є, це займе деякий час. Потрібен деякий час, щоб побудувати оборонні заводи, розмістити замовлення, витратити гроші, щоб погодитися на різні кроки, які вони можуть зробити для посилення оборони України. Таким чином, може настати перехідний період, коли в кінцевому підсумку європейці стануть сильнішими і зможуть замінити роль США, якщо США відступлять за президентства Трампа. Я думаю, це, ймовірно, ключове питання, на яке слід звернути увагу, повертаючись до 2021 рік, принаймні в контексті за межами самої України та Росії. Я хотів би також обговорити Кремль і Володимира Путіна. Як ви оцінюєте нинішню владу Путіна? Знаєте, я думаю, що його утримання влади здається досить надійним, наскільки ми можемо судити. Він при владі вже 25 років. Лідери такого типу, персоналістські диктатори, які так довго перебувають при владі у його віці, зазвичай виживають політично. Ми насправді не бачимо місця ні для еліт, які могли б йому протистояти, ні для масових протестів. Цього тижня там був випадок з лікарем-педіатром, засудженою до 5 років позбавлення волі просто через те, що вона щось нібито сказала пацієнту в приватній бесіді. Тож репресії тривають проти всіх, хто виступає проти війни. І я думаю, що багато хто з російських еліт, незалежно від того, що вони думали про війну спочатку, зараз не бачать іншої альтернативи Путіну. Тому я б сказав, що його позиція на даний момент досить сильна. Питання в тому, чи зможуть вони впоратися з деяким тиском на економіку з точки зору нестачі робочої сили, з точки зору інфляції, з точки зору поставок, і чи зможуть вони впоратися з потребами в кадрах, тому що Росія мала від 600 тисяч до 700 тисяч втрат, загиблих або поранених, з початку війни. Їм доводиться дедалі частіше платити людям все більше грошей, щоб змусити їх підписати ці контракти і відправити в м'ясорубку на фронт. Отже, існує тиск на російське суспільство та російську економіку, але принаймні з того місця, де я сиджу, не схоже, що цей тиск матиме якийсь негайний ефект, який би дестабілізував владу Путіна на даний момент. Як може виглядати відхід Путіна з посади з вашої точки зору? Чим це може закінчитися для Володимира Путіна? Чесно кажучи, найпоширеніший спосіб, яким лідери на кшталт Путіна залишають владу, це їхня смерть. Коли ви є персоналістським диктатором, який так довго тримав владу, то найчастіше вони залишаються при владі до самої своєї смерті. Якщо ми подивимося на інші випадки таких режимів, як його режим по всьому світу, то це найпоширеніший сценарій.
Але іноді трапляється так, що або якесь народне повстання, або якась змова еліт може скинути такого лідера, особливо якщо вони роблять дійсно серйозну помилку, яка загрожує їхній владі. Ми стали свідками заколоту Пригожина влітку 2023 року, який виник нізвідки. Певний відрізок часу до 30 годин загалом здавалося, що ситуація дуже нестабільна, а потім Путін зміг вийти з цього. Але такі речі іноді можуть траплятися в системах, де все залежить від однієї людини. Інформація, яку отримують на горі, часто недостовірна, і ми не знаємо, про що думають його підлеглі. Так що є такі сценарії. Але на даний момент те, що, швидше за все, покладе край президентству Путіна в Росії, це його смерть. І у нас немає підстав думати, що це неминуче в будь-який момент. Йому 72 роки. Здається, він має пристойне здоров'я, наскільки ми можемо судити. Тому я б не очікував, знаєте, якихось змін у Кремлі найближчим часом. Але як можна оцінити нинішні настрої в Кремлі після президентських виборів у США? Радіють вони чи сумують з приводу такого розвитку подій, перемоги Дональда Трампа та республіканської більшості як у Палаті представників, так і в Сенаті? Власне, наскільки ми можемо судити, російська політична еліта та політичні правителі більш-менш раді такому результату, водночас будучи дещо обережними та настороженими. Ми точно знаємо з того, що сталося під час передвиборчої кампанії, що Росія втрутилася у вибори на боці Дональда Трампа. Це було добре відомо уряду США та американським медіа. Але з іншого боку, росіяни пам'ятають, що вони думали, що Трамп зробить певні кроки під час свого першого президентства, але цього не сталося. Зате він фактично зробив те, що вони заперечували. Наприклад, погодився постачати Україні протитанкову зброю «Джавелин» та посилив санкції проти певних осіб у російській політичній та економічній еліті. Тому вони певною мірою сподіваються, що зможуть досягти своїх цілей щодо України, щодо Європи більш успішно за президентства Трампа. Але вони також займають дуже обережну позицію на даний момент, тому що у них така позиція, що хто б не був президентом Сполучених Штатів, вони завжди здаються антиросійськими з російської точки зору, і тому вони почекають і подивляться, що станеться, хто займе найвищі посади і в якому напрямку вони рухатимуться в зовнішній політиці США під керівництвом Трампа. Дякую вам, професоре Тейлор, за ваш час і за вашу підтримку України. Слава Україні! Дякую, Даніелю. Було приємно бути з вами.